Друзі, такий не дуже добрий ранок не лише для столиці, а для всієї України. Ворог масово атакував територію нашої держави десятками ракет різної номенклатури. І ось я зараз знаходжуся в Печерському районі столиці. Саме тут, на дах цієї п'ятиповерхівки, впали збиті рештки російської новітньої ракети «Циркон». Зовні тут не видно пошкоджень, цілі вікна. Вони, до речі, навіть не вилетіли від вибухової хвилі. Але досить суттєво пошкоджена квартира саме на п'ятому поверсі, тому що ось саме там на дах впали, як я вже казала, рештки збитої російської ракети. На жаль, не підпускають зараз, туди там працюють комунальники, виносять сміття. Ось, власне, рештки цієї всієї будівельної арматури. Всі живі, на щастя, але люди, звісно, що дуже перелякалися. А світла в будинку зараз немає, працює генератор. І під'їхала така машина, яка теж допомагатиме, очевидно, що із розчищенням завалів. Шматок збитої ракети. Циркона. Вона дуже важка, правда, цей шматок? О, треба двома руками піднімати. Вже на щастя тут людей не було. Це ж просто метал? Чи що це? Алюміній. Да, это что-то с фактором алюминия чего-то. Ну, дуже потужний шматок. Та він важкенький такий. Тут немає ніякої номенклатури, нічого, ніяких цифр. Куди земля на ньому залазить? А от це з землі підпитала? Ну, мабуть, я не знаю точно. Шесть живых кадров. Боже, жахливо. Ви тут мешкаєте? Так. Да. Вибачте, будь ласка, що ми так? Та нічого. Ми прям дуже сподіваємося, що Південна Корея допоможе. Пурік пурам дійо, правильно? Анте, пурам дійо. Якщо ви в порядку, то ніхто не постраждав, так, на щастя? Жена постраждала, ногу зашили, ну зараз вдома вже там, в другому місці. А ви знаходились на момент вибуху? Я на роботу йшов, а жена була вдома з собакою. І кросівки там одягала. Та ви що? Да, Боже. Тобто ви теж були в квартирі на момент, власне, цього? Ні, я не був, я прибіжав вже. Ага. Жах просто. Ось, дивіться. А, так, я бачила ці кадри. Да? Угу, це в... Я это увидел уже, знаете, через 2 часа после происшествия. Сейчас. Вот ракета лежит. А, да, да. Кусок ракеты. Угу. Там еще где-то. Ее уже забрали, да? Да. Зараз. Бачу, да. Циркон был. Да, це циркон, стопудово. Тому що в нього якраз отака, бачите, обшивка ось. Оце, оце якраз обшивка циркона. Прошу. Ну, вот это вот вверх. Угу, угу. Це ваше власне житло? Ну, це жінка. Я тільки мишка взяла. Такі ж самі ж якраз на вулицю повиносили оці, так?
Рештки. Там было под этим. Это оперение, походу. Угу. Это только они сейчас расчистили. It's not working. It's not working. No electricity. Це найбільш постраждала квартира. Там де фанбобі없어? 괜찮아, 그냥 이거 이것만 있으면 되는 건가? 두개 종류의 하늘. там на кухні у себе є. Вітаю вас. Наскільки я розумію, ви мешканка постраждалого будинку, куди сьогодні зранку поцілили рештки російських ракет. Як ви тримаєтесь? Як ви пережили це? Насправді тримаюсь нормально. Мабуть, просто через те, що вже, як і більшість з нас, вже звикли до такого. Але насправді було дуже гучно. Найгучніше за весь цей період, що ми чули. Я проживаю з донькою тут зараз. І після першого вибуху ми пішли вже із кімнати, перемістилися у ванну, як у найбезпечніше місце в квартирі. І саме коли були вже в ванні, то оцей був приліт уламків, бо було дуже гучно, дуже голосно. Спочатку, звісно, перелякались, але потім взяли себе в руки, зібрали швиденько речі, одяглися. Я помоніторила в всіх цих чатах, чи нічого більше не летить. Що летить, так. Да, і ми зібралися, одяглися, взяли документи, все, що було на готові. І у вас це готово, так? Оце валізка, оця тривожна, так? І побігла просто в метро, як покриття. Вам тут просто далеченько до метро? Далеченько, 12, мабуть. Так, так. Кінця тривоги ми перебували, уже коли були в метро, почули ще декілька вибухів, і, ну, на щастя, все обійшлось для нас, але, звісно, да, для сусідів в верхніх поверхів, так, особливо. А коли уламок впав, будинок захитався? Так? Захитався, так. Задержало все, прямо сильно. Люстри, там, посуд. Будов, ну, я не знаю, посуд, бо ми були у ванні, вона в центрі квартири, але дуже прямо таку віддачу, прям в ноги було чути сильно. Ну, було, спочатку було страшно, там перші декілька секунд, але, ну, на щастя, це один раз так було гучно, потім помоніторили, що можна було йти, і, ну, і добре, що ми пішли, бо наступні вибухи теж було дуже чутно. То ми вже були тоді в метро. Як донька, скільки років? 14 років. О, напевно. Нічого, вона тримається. Тримається. Підліток, підлітки. У мене теж донька підліток, вони дуже стійкі, наші діти. Ну, да. Я думаю, що всередині вона там переживає, боїться, але виду не подавала. І навіть спочатку, ну, і не хотіла йти. Я говорю, давай швиденько. Знайома історія. Але вона сказала, ну все нормально. Знайома історія. У мене теж донька не хоче ходити, я її ледве сьогодні випарила. Кажу, ну, 18 чи скільки там стратегів в повітрі. От, я побачила, що, ну, багато стратегічних, так. Тому, я думаю, що правильно ми все зробили, щоб пішли. Звісно, звісно. І перечекали це все у метро. Звісно. Ну, на щастя, з вами все добре, з вашою оселею все добре. Тому, можна сказати, такий переляк, так? Переляк, так. І, ну, пощастило. Просто звісно, пощастило. Звісно. Ну, нам пощастило більше, ніж деяким сусідам. А як вас звуть? Аня. Аня. Дуже дякуємо, Аня, за вашу історію.